Нині засідання виконкому Ужгородської міської ради погодило положення про архітектурну містобудівну раду. У склад вже створеної ради входило 18 учасників. За законом, більшість повинні мати освіту архітектора. Головою буде головний архітектор міста Олег Боршовський. Вона є дорадчим органом управління щодо розгляду іменно самих проєктів будівництва або реконструкції в центральній частині, в історичному ареалі. Є, в принципі, в першу чергу допомога для забудовників, а в другу чергу для того, щоб ми могли якось поставити якісь певні обмеження щодо будівництва, реконструкції, самого вигляду об'єкту, фасаду, для того, щоб в майбутньому видати містобудівні умови і обмеження. Виконавчий комітет також погодив встановлення на території школи номер 4 пам'ятної дошки Олександру Дубчаку. Її в освітньому закладі вже встановили, але через бюрократію міська рада тільки сьогодні погодила. Вони пройшли всю процедуру, але не встигли подати до встановлення. Тобто офіційне встановлення було для того, щоб ми могли її передати на баланс. Нам треба пройти певну процедуру. Перше, ми даємо дозвіл на встановлення, а другий етап буде вже передача даної дошки на баланс міської ради. Ужгородцям варто взяти до уваги, що ритуальні послуги подорожчають. У зв'язку з тим, що піднялася і мінімальна заробітна плата, і виросли інші похідні матеріали, тому у зимовий під час це підняти, значить, послуги на 500 до 500 гривень, а у літній час 420 гривень. На засіданні розглядають питання зовнішньої реклами. Кільком підприємцям не погодили встановлення реклами носіїв. Комусь за відсутність необхідного пакету документів, а комусь через заборгованість. Один із підприємців скаржиться, що борг йому нарахували помилково. Також нехай департамент міського господарства разом зі своєю бухгалтерією проаналізує за 10 років моєї діяльності як підприємця в галузі зовнішньої реклами, чи коли в мене виникала заборгованість і в якій сумі. Я постійно сплачую. Тож це рішення відклали до проведення акту звірки. Якщо вимоги ви значить, погоджуєтесь на ці вимоги, які ставить департамент про щодо зовнішнього вигляду цього, ми даємо дозвіл. Не погоджує виконком роботи комунальному підприємству «Закарпаття Обленерго» у проведенні робіт для облаштування зовнішнього електропостачання. Причиною відмови стало несвоєчасне та неналежне відновлення дорожнього покриття після робіт.